Останнім часом спостерігаю таку цікаву штуку, що деякі приходять клієнти, які намагаються втручатися в певні технічні процеси, не розуміючи того, як те чи інше працює, і в кінцевому випадку вони отримують результат налаштування реклами, які вони по факту налаштували самостійно. Тобто приходить клієнт і каже: мені треба от так, і мені все одно, робіть так, як я кажу, тому що я знаю, роблять так конкуренти, нам треба так само. Доказуєш, що ні, так не працює. Тобі кажуть, ні, треба ось так. Ти кажеш, ну окей, якби ваші гроші, та ви вирішуєте. Ти робиш. І, як то кажуть, сюрприз, нічого не працює. Тому що людина, яка займається своєю справою, вона має займатися своєю справою. А на мою думку, задача підприємця – це організовувати людину навколо себе, правильно делегувати і правильно аналізувати результати.